Щаслива, талановита, успішна дитина – це першочергове завдання для співробітників позашкільного навчання. Вже 100 років в Україні позашкільні навчальні заклади виконують важливі організаційно-методичні функції і дають дітям додаткові знання. Досвідчені вчителі формують вміння та навички за інтересами, забезпечують потреби кожної особистості у творчій самореалізації, інтелектуальному, духовному, фізичному розвитку. У Покровську діє багато гуртків для дітей різного віку, наприклад, «Чарівні візерунки». Тут малеча під керівництвом Олени Бєлкіної створює неперевершені прикраси з бісеру та вишиває. Я постепенно начала сюда ходить и плести красивые украшения. Я уже закончила 4 украшения. Сейчас я начинаю 5 украшение. Это большая-большая селянка. Мне нравится сюда ходить, потому что тут делают очень красивые бисерные браслеты, украшения. Я хожу сюда, чтобы делать им подарки. Я люблю здесь плести новые браслеты, дарить маме, бабушке. У меня хороший преподаватель. Все внимательно рассказывает, много друзей здесь. Это очень сильно увлекло ребенка. Она стала с таким желанием идти в этот клуб. Здесь действительно обучают мелкой моторике ребенка, развивается. И приносит до такой степени красивые украшения. Я не думала, что моя дочка такое сможет сплести. Головна особливість позашкільного педагогічного процесу полягає в тому, що він будується на взаємній співтворчості педагогів і дітей, на їхній дружбі і духовній спільності. Я думаю, что внешкольное образование – это очень важно для детей, потому что в школе их учат основам, а здесь мы развиваем именно творчество, именно индивидуальность ребенка, ребенок здесь раскрывается. Хтось з дітей не любить малювати, створювати чудові картини, навчають у творчому гуртку «Чарівний олівець» Покровської художньої школи, а ще на базі клубу підлітків «Одноліток». Очень хочется стать художником, потому что художники все время что-то рисуют, у них жизнь, она яркая. Мне здесь нравится, тут веселая компания. Я хожу сюда для того, чтобы научить рисовать себя, и потому что я с детства очень хотела рисовать. В школе нам дали такой билетик. Ну, это рисование бесплатное, так что я сюда пошла. Выпускники мои учатся в харьковских академиях дизайна и искусства. Также строительный Киевский институт. Ну, я ими горжусь. Они молодцы, они не забывают, они приходят в гости и также делятся своими достижениями. У дитячому центрі творчості та дозвілля також у повній мірі діти можуть розвинути свої здібності. Талановиті танцюристи охоче після занять у школі відвідують гуртки. В цей день сюди завітали вихованці Роденського будинку творчості. Дівчата зізнались, без свого колективу і танців вже не можуть. У мене багато друзів в цьому танцювальному. Я люблю цей танцювальний, він суперкрутий. Я хожу вже на танці дуже багато років, вже пішов 9-й рік, і мені це до сих пор дуже сильно подобається. Ми дуже дружний колектив, і особливо, коли ми їздимо в спільні поїздки, ми ще більше зближаємося. Розумію, що тобі це для життя пригодиться, що завжди треба. Ну, і как уже 8-й год пошел, надо ж как-то заниматься. Уже и не хочется бросать. Это очень приятно, когда ты приходишь на танцы, ты как переходишь в другой мир, там, где ты ни о чем не думаешь, про все забываешь. Дуже приємно, що діти не тільки проявляють свої здібності, таланти, приймають участь в міжнародних та обласних конкурсах. Творчий шлях наші вихованці, потім, виходячи вже з нашого позашкільного закладу, продовжують у вищих навчальних закладах. А ось молодіжна ліга майбутнього поліцейського – це чудовий шанс вже у шкільні роки докладніше дізнатись про професію правоохоронця. Я люблю профессию полицейских и хочу после 9 класса пойти на полицейского в Киев поехать. Я пошел по стопам своей сестры, и мне не нравится сидеть постоянно дома, я активный человек. Головной метою нашей лиги є патріотичне виховання. С цілью ми проводимо різні заходи, приймаємо участь у
спортивних змаганнях. І діти неодноразово займали призові місця. Позакласна і позашкільна робота є складовою і невід'ємною частиною всієї навчально-виховної діяльності. А ще без перебільшення, це чудовий стартовий майданчик для підростаючого покоління, адже дитяче захоплення нерідко переростає у справу життя. Позашкільна освіта – це найголовніший елемент в галузі освіти. І наша мета – як можна більше залучити дітей в кружкову діяльність, в спортивні секції. Діти – це наше майбутнє, і це наша надія. І нам хочеться побажати всім позашкільникам, всім керівникам гуртків творчого натхнення, миру, і щоб їх любили діти, а ми будемо любити дітей.